Компанія «Боїнг» випробувала нову модель літака. Перші польоти лайнера визнали успішними. Салон 737 МАКС 9 більший за попередню модель на 16 місць та й може розмістити 220 пасажирів. А ще новий літак має потужніший двигун. Загалом попит на цей «Боїнг» шалений. Замовлення надійшли від півсотні різних компаній. У «Боїнга» вже замовили 2200 лайнерів.